Після грози техніка погоріла в знайомого. Котел був підключений через стабілізатор. І стабілізатор повністю в порядку, а котел згорів. Причому так згорів, що на платі по живленню постріляли мікросхеми, повигоряло, дуга гуляла в хлам. Котел вдалося відремонтувати, про це якби відео не знімав, це трохи специфічний профіль. І ще комп'ютер з цього самого об'єкту, теж та сама гроза, та сама мережа. Блок живлення цілий, робочий, а материнська плата в короткому замиканні. В короткому замиканні по стабілізаторах живлення процесора. Тут є два стабілізатора. Однофазний по живленню відеоядра і трифазний, три плеча по живленню самого процесора. От, оба були в короткому. Поміняв транзистори, ключі пробиті, якби живлення проца завелося. Живлення відеоядра не міг запустити, тому що калиться шимка і аналога не можу підібрати, купити на МАДЕ. Прийдеться шукати мамку. Нових в продажі немає, це є 7-ме покоління, 151 сокет, 7-ме покоління Інтела. Прийдеться брати по оголошенню. Але біда в тому, що ми не знаємо, чи вижив сам процесор. Приходиться на зустрічі їздити з повним комплектом желіза, щоб можна було протестувати. Люди до хати ж не пустять під час війни. Та й з чужими людьми не дуже хочуть додому везти. Відповідно, ось такий польовий набір. Монітор, УПС, блок живлення і обв'язка, щоб можна було запустити і протестувати на працездатність. Чекаю чувака з оголошення. Зараз будемо перевіряти мамку. Момент, коли машина перетворюється в корпус для комп'ютера. Є сумнівна материнська плата і процесор, треба було перевірити. Приїхав по оголошенню подивитися. От попробували одну мамку, не стартує. Тут були погнуті контакти, ставили проц на точно робочу мамку і все одно не стартує. Відповідно, маємо мертвий процесор також. Так, це вже друга спроба. На першу спробу чувак прийшов з погнутими контактами, материнську плату мав. І вона не стартувала. Мав другу, яка теж не був впевнений, теж не працювала. Тепер вже поїхав третій раз. Є, запустилася. Так приходиться тестувати на виїзді по LX, інакше можна попасти добряче. Є, вінда загрузилася. Мамка жива, на той раз мені повезло.